Сервіс замовлення таксі Uber заборонили у Німеччині за позовом однієї з конкурентних компаній. Відповідний вердикт виніс окружний суд Франкфурта. За його ухвалою, мобільний додаток не має відповідної ліцензії на перевезення Україні, але встановлює тарифи та збирає вартість проїзду. Рішення суду набирає чинності з моменту його оголошення. У Uber уже заявили, що збираються оскаржити документ.